На цій стоянці працюють школярі археологічного гуртка з Дніпра. Вони займаються розкопками могильника, знайденого на території будівельного майданчика випадково, каже Віктор Вєтров, завідувач сектором археології заповідника Межибіж. Ті ґрунтові могильники – це випадкова знахідка. Школярів виявили в ґрунті людський скелет. Ніколи не знаємо, що там. Ми ніколи не знаємо, що там під землею. Діти тут вчаться, деякі з них вже мають 6-ту археологічну експедицію. 11-річна Божена Тихонова в археологічній експедиції вперше. Каже, коли знайшли людські кістки, не злякалася. Нормальні відчуття, нічого страшного. Це було радісне відчуття, що я щось знайшла. Далі людський скелет досліджуватимуть науковці. За словами Віктора Вєтрова, антропологи зможуть визначити стать людини, вік, етнічну приналежність та зробити висновки, як людина жила та як харчувалася, після чого останки перепоховають. Школярі працюють на розкопках на запрошення працівників заповідника Межибіж, каже його директор Олег Погорілець. Це не гості, це колеги. Це люди, які ведуть дослідження, і зрозуміло, це величезна допомога для нас, тому що ми ведемо зараз рятівні археологічні дослідження. Це те, що могло би пропасти під будівельними, скажімо так, бульдозерами і лопатами будівельників. А на території замку працюють студенти Київського національного університету імені Шевченка під керівництвом наукового співробітника заповідника Антона Барановського. Вони розкопують льох дерев'яної хати на території фортеці. Наразі розкопали 2 метри від склепінчастого даху і перебрали цей ґрунт. Це кераміка 18-19 століття, також 17-те. Це склофрагменти, це також бита цегла, биті печні кахлі, також фрагменти людських черепів. Хату в заповіднику запланували за кілька років відтворити за планами і ескізами. А тут, в офіцерській вежі фортеці, студенти влаштували експериментальну лабораторію. Вони намагаються відтворити, як виготовляли давні люди свої кам'яні знаряддя, знайдені на стоянках поблизу Меджибожа і Головчинців. Це досить важкий мисленнєвий процес. Тобто для того, щоб виробити певний інструмент, потрібно дійсно мати якісь навички, потрібно вміти мислити, потрібно вміти розуміти сировину. Найбільш такі ближчі до нас часи – це 300-350 тисяч. А найбільш давні доходять до 1 200 000. Це саме на території тих, що стоянки Меджибіж-1, Меджибіж-А і Головчинці. Їхній науковий керівник, доцент кафедри археології і музеєзнавства Київського національного університету Сергій Рижов каже, реконструкція змінює наші уявлення про кам'яні знаряддя і їх використання, а також кулінарні уподобання людей, які жили в цій місцині за 1 000 000 років до нас. Пробуємо відтворити технологію розбивання кістки. А от для чого її розбивали? Для того, щоб отримати кисний мозок. Чому? Тому що кисний мозок – достатньо калорійний продукт, і відповідно він може замінити на певному етапі, якщо м'ясо з'їли ведмеді, гієни, леви, а кістка залишалась людини. В офіцерській вежі фортеці продовжують розкопки археологи заповідника, які виявили в нижньому поверсі триповерхової споруди засипаний колодязь та розчищають його. Зараз дісталися глибини 14,5 метрів і криницю наповнила вода. Віктор Вєтров каже, щодня викачують 5 кубів води, щоб продовжувати розкопки. Це джерельно чиста вода. Ще під час розкопки наш співробітник її пив. Він живий, все добре. От. Ну і потім в перспективі, да, дійсно, ми будемо використовувати цю воду вже для потріб фортеці. Ми ще не дійшли до самих ранніх шарів закладки в колодязях, а там повинен бути самий цікавий археологічний матеріал. Поки в колодязі знайшли керамічні горщики та рештки дерев'яних відер і діжок. Деревину, каже Віктор Вєтров, використовують для наукового експерименту. Тут відпрацьовується методика з хімічними реактивами для перспективи зберігання дерев'яних речей. Світлана Поробок, новини.